В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. Троє людей загинули у ДТП в селі Грушвиця Рівненського району. На трасі Київ-Чоп позашляховик Porsche Cayenne, який їхав у напрямку Львова, занесло на слизькій ділянці дороги, повідомила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції Марія Юстицька. Автівку винесло на смугу зустрічного руху, де вона зіткнулася у лоб із автомобілем Deus Sense. Загинули люди, які перебували в останньому, розповів керівник патрульної поліції області Сергій Марчук. Також у ДЕУ була 5-річна дівчинка. Її госпіталізували до центральної міської лікарні. Заступник головного лікаря Ігор Дундюк повідомив, що вона зараз у реанімації у вкрай важкому стані. Водійка та пасажир із Porsche коментувати ситуацію відмовилися, пояснивши це шоковим станом. Ми поспілкувалися із очевидцем, який їхав за ними з Рівного. Нас обогнав на ще там дві полоси на суженні, обогнав цей Porsche. Ну, їхав на скорості, то можна сказати. З якою швидкістю він рухався? Я їхав 60, бо слизько. Він скільки їхав, я не можу сказати. Тому що їхав. Я так думав, я не знаю, не можу уверено бути, говорити. І його почало отут вже суження траси кидати направо і почало крутити. І він виїхав на зустрічну, оце таке вийшло. Ми вибіжали з машини, то не могли відкрити двері в тій машині, бо, ну, ви бачили. Станом на цю хвилину відомо, що Porsche Cayenne рухався з напрямку Києва в напрямку Львова, а Deus Sense рухався з Львова в напрямку Рівного. Відбулося зіткнення безпосередньо тут на місці. Інших об'єктивних причин ми називати зараз поки що не можемо, вже буде слідство коментувати. Но по факту є троє загиблих і одна дитина потерпіла, вона в лікарні доставлена. Сьогодні у Рівненському міському суді мали розглядати адмінпротокол, складений на матір, в якої через пияцтво вилучили 6-річну дівчинку. Жінці мали обрати покарання за неналежне виконання батьківських обов'язків. Замість неї на слухання прийшов її брат. Він приніс довідку із медзакладу, де вона лікується від алкоголізму, і письмову згоду жінки на розгляд справи без її участі. Попри це, суд перенесли на 29 березня, бо відповідачка не з'явилася і не було відомостей про те, що вона повідомлена про сьогоднішнє засідання. Нагадаємо про алкозалежну жінку, яка допізна не забирає дитину зі школи, бо й узагалі забувала це зробити, у міську службу у справах дітей повідомили із навчального закладу. 5 лютого дівчинку відвезли у реабілітаційний центр в Олександрії, а на 49-річну матір у поліції склали два адмінпротоколи про появу у нетверезому стані в громадському місці і неналежне виконання батьківських обов'язків. По-першому, жінці вже винесли попередження. Про позбавлення жінки материнських прав наразі не йдеться. Вона є житло, вона вроді нормальна, здорова, крепка жінка. Ну, ми її лікували. А вона гарна, хороша дитинка. Ну, там їй непогано, там хоче краще, ніж з нею. Вона як зап'є, то вона її не кормить. Ну, дитина голодна може. Новозбудовану амбулаторію відкрили у селі Забороль Рівненського району. Як повідомляє кореспондент Суспільного Руслан Савуляк, на відкриття приїхав віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, а також заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Лев Пархаладзе, директор директорату Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Орабіна та інші. В амбулаторії сьогодні провели перший в Україні сеанс телемедицини у сільській місцевості. А вчора у Заборолі побувала наша знімальна група, щоб побачити, як там готувалися до відкриття. Це відео зараз на ваших екранах. Нагадаємо, що згідно із договором будувало амбулаторію рівненське підприємство БК «Домінант». На субпідряд залучали фірму і БК «Дедал». Збудували приміщення у рамках державної програми «Доступна медицина». Двадцятирічний рівнянин загинув на території Тараканівського форту, що у Дубенському районі. Як повідомив речник служби порятунку Дмитро Мельник, випадок трапився вчора. Повідомлення про те, що з 10-метрової висоти впав хлопець, вони отримали о пів на 8 вечора. Обставини події встановлюють правоохоронці, повідомила прес-офіцерка Нацполіції Марія Юстицька. Поліцейські Дубенського відділу на місці події попередньо встановили, що троє рівненських студентів 18, 19 та 20 років приїхали у село Тараканів, аби побувати у Тараканівському форті. Однак через темну пору доби 20-річний рівнянин не помітив закінчення опорних стін і впав з висоти близько 10 метрів на кам'яні залози спорудженої споруди. Від отриманих травм хлопець загинув.
Пам'ять героїв Небесної Сотні у Рівному вшанували смолоскипною ходою. Учора о 18:30 після ознайомлення із правилами техніки безпеки учасники запалили смолоскипи та вирушили колоною від міської ради до інсталяції Героїв Революції Гідності біля органного залу. Під час ходи вони вигукували патріотичні гасла. У цей час рух центральною частиною вулиці Соборна частково обмежили. Загалом участь у заході взяли майже 100 людей. В Італії у ДТП загинула рівнянка. Аварія сталася 20 лютого о 19:30 на дорозі Педемонтана. Про це повідомляє італійське видання «Il Resto del Carlo», посилаючись на місцевих правоохоронців. Відомо, що зіткнулися два автомобілі – «Сітроен» та «Форд». В одній із машин була 37-річна Оксана Плетеницька із Рівного, яка подорожувала разом із 39-річним земляком. Рівнянка загинула на місці події. Ще двох людей госпіталізували до лікарні у важкому стані. Вантажівка перегородила трасу Київ-Чоп. Щоб звільнити дорогу, на місце події виїхали рятувальники. Як розповіла речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко, біля села Велика Омеляна сьогодні о 4-й годині ранку 45-річний водій автомобіля ДАФ не впорався з керуванням, унаслідок чого вантажівку занесло. На місце виїхали поліцейські та рятувальники. Останні за допомогою спецтехніки витягнули вантажний автомобіль та змили пальне, яке розлилося на дорогу. За скоєння ДТП патрульні склали на водія адмінпротокол. Лялькова прогулянка – таку назву має виставка, яку відкрили у галереї «Євроарт». Експозиція вмістила авторські ляльки та живопис Олени і Олександри Соботюк. Це третя спільна виставка робіт матері і доньки з Гощі. Мисткині працюють у різних жанрах – дочка, художниця, мама, лялькарка. Але їх роботи доповнюють одна одну. Загалом на виставці експонують 20 авторських текстильних ляльок Олени Соботюк та 30 живописних сюжетів Олександри. Дана лялька взята, у нас проходив фестиваль байкерів, де я була, і мені дуже сподобалось дівчата на мотоциклах. От я вирішила зробити ляльку в шкіряній курточці, косусі, як кажуть, і в рваних джинсах. От використала такі матеріали. А Саша описала її в такий натюрморт. Ляльки гуляють по різних країнах, і в тому числі в тих країнах, які я особисто відвідала, і там є картини з моїх фотографій, так само є дуже багато фотографій моїх друзів. І так само відправляємо свої ляльки в подорожі в всі обріяні країни, яких просто хотілося побувати, в яких були. І ми вирішили, що можна, що це щось нове, що такого ще ніхто не робив, і що можна показати це людям. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» і в повторному матчі перемогла дублерів черкаських «Мав». Учора ввечері поєдинок завершився з рахунком 77-71. Нагадаємо, у першій зустрічі цих суперників рівняни перемогли 70-68. Завдяки цим перемогам БК «Рівне» продовжує лідирувати у групі номер 2 вищої ліги. Футболісти рівненського «Вереса» у ці хвилини розпочали свій четвертий матч на турнірі в Івано-Франківську. Це півфінал Кубка міського голови. Суперник рівнян – футбольний клуб «Калуш». У разі перемоги «Верес» у неділю зіграє ще матч за перше місце. У разі поразки – поєдинок за третє місце. Нагадаємо, у попередніх зустрічах турніру підопічні Олега Шандрука програли Івано-Франківському Прикарпаттю. Зіграли в нічию з Чернівецькою Буковиною, а також обіграли аматорську Івано-Франківську команду «Ніка». І наразі у мене все. Більше актуальної інформації читайте на нашому сайті UA-Рівне. Свої новини повідомляйте нам за номером, який ви бачите на екранах. А також додавайтеся до нас у соцмережах Facebook, Instagram і Telegram. Гарного вам дня!